Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – угрупування організмів, природні і створені людиною. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на мій канал. Розглянь зображення, які взаємозв'язки існують між організмами. Отже, популяція – це сукупність особин одного виду, які тривалий час мешкають на спільній території і взаємодіють між собою. На певній території мешкають представники різних груп організмів – рослин, грибів, тварин, бактерій. Екосистемою називають сукупність різних видів організмів, які мешкають на спільній території і взаємодіють між собою та неживою природою. Екосистема містить багато різних популяцій, які утворюють угрупування – біоценоз. Угруповуванням називають сукупність організмів, які населяють ділянку суші чи водойми. Розділяють такі типи екосистем – природні і штучні. Природні поділяються на наземні та водні. До наземних відносяться ліси, степи, пустелі, до водних – прісноводні та морські. Штучні ж екосистеми – це сад, город, створені людиною. Мурашник, болото, гірський хребет – все це екосистеми. Екосистеми поділяються на природні та штучні. Природні екосистеми – це екосистеми, які можуть існувати без участі людини. Наприклад, ліс, озеро, болото, річка, кораловий риф. Особливості природних угруповань. Різноманітність організмів, багатоманітність, харчові взаємини між організмами, урегульоване територіальне розміщення організмів. Штучні екосистеми – це екосистеми, створені людиною, які не можуть існувати без її постійного втручання. Квітник, акваріум, поле культурних рослин, сад. Штучні екосистеми створює людина для задоволення власних потреб. Якщо взяти, наприклад, поле пшениці, то його вирощування дозволяє набагато збільшити врожай. Але для цього людині потрібно постійно видаляти бур'яни, шкідників. Крім того, з кожним урожаєм із поля зникають мінеральні речовини, які залишаються в зібраному зерні. Їх нестачу доводиться компенсувати регулярним внесенням добрив. Саме тому штучні екосистеми не можуть існувати без постійного втручання людини. А тепер натисніть відео на паузу та виконайте завдання. Розглянь і підпиши назви екосистем, до якої групи вони належать – природні чи штучні. Порівняйте природні та штучні екосистеми. Розділіть на дві групи характеристики лісу та саду. Оберіть екосистему – природну чи штучну. Запишіть організми, що формують її біоценоз. Розкрий значення цієї екосистеми для людини та фактори впливу на її стійкість.
Оціни свою роботу на уроці, продовж речення. Мене вразило, що тепер я буду обов'язково. А чому? Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідного підручника. До побачення!